Добрий день, мене звати Наталя Міщук, я представляю львівську агенцію «Імаго». Цього року я вперше стала частиною iCamp'у. І я дуже вдячна організаторам цього заходу, бо завдяки цієї конференції я дізналася, чим живуть мої колеги, чим живуть мої потенційні замовники. І я дуже рада, що ця подія відбулася. Бажаю всім учасникам успіхів в діджиталі і сподіваюся побачитися наступного року ще.